Вітаю усіх. Сьогодні на зв'язку мене знову Марія Воробець, Анатолій Кондратьєв, і ми проводимо чергову програму із серії «Нагальне». Але спочатку підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші запитання, які нам дають простір для того, щоб розвивати тему нашого навчання і вашого. І розпочнемо ми з одного коментаря, який нам надав наш постійний дописувач Віктор Юрченко. Він, правда, потім його видалив, але, як то сказано, рукописи не горять. Зараз я цей коментар покажу на екрані. От, всі бачать. Написано: три якихось мізерні сутності прагнуть щось розібрати, нічого вийде – ні. Такий гарний, жвавий коментар, який свідчить про те, що автор щось роздумовував над нашими програмами. От, але мені просто цікаво, якби в цьому контексті, ну, мабуть, ви починайте, я потім резюме підведу. Що можна сказати? Ви знаєте, я завжди балдію, коли люди з закінченням в прізвищі Ко, а це син Ко. Тобто Іван, син, синок. Тобто це чисто українське прізвище, і він починає вставляти якісь такі, знаєте, коментарі, і не тільки коментарі, а й думки юдохристиянського спрямування. А це чисто юдохристиянізм. Бо не вийде нічого, то ще й ні. Це міг сказати тільки юдохристиянин, або неоюдохристиянин, як зараз модно деякі течії є неоюдохристияни, котрі доводять, що Ісус Христос хоч і був обрізаний, але був українцем, або був недорізаний українцем. Тобто крутять як завгодно, як їм вигідно, на будь-який лад. Але я скажу ось що, що коли людина зупиняється в своєму розвитку, це вже є духовною смертю. Це духовна смерть, перш за все. Тому що наші канони говорять, що не змінюється тільки дурний і мудрий. Тому ми завжди стараємося рости. В тому числі рости над собою. Так, ми не ідеальні. Ми можемо в чомусь помилятись, але ми стараємося рости і хочемо, щоб суспільство росло за нами. Це головна наша мета. Дякую. Так, кілька слів. Гарний коментар, тому що тут стосується для того, щоб відповісти на це запитання, слід розглянути взагалі, що таке сутність. Тому що людина собою представляє, перш за все, духовну основу, що кожна людина, нема людей без духовної основи, інакше б її просто не існувало. Тому що ми є дух, перш за все. Ось. І ця духовна основа є всередині кожного біологічного тіла. Духовна основа, вона нероздільна. І тому багато вчених вважають, що матерії не існує. Що це все ілюзія, цей світ. Це так і ні. Тобто ми всі з духу, ми всі є духом, перш за все. От. А цей дух, значить, втілившись у біологічне тіло, воно знаходиться в такій якби оболонці, яка називається сутністю. І ця сутність, вона має дуже великий, багатоликий досвід. Досвід втілень не тільки на нашій планеті, а й втілень на багатьох, тобто на просторах цього Всесвіту, так? Ось. І від цього досвіду залежить, якби, ну як вам сказати, від цього досвіду залежить, кажуть, ну якщо словами пояснювати, рівень, так би мовити, рівень сутності, ну дійсно є. Дійсно, ми бачимо, що одна людина веде себе агресивно, там, негативно себе веде і так далі. От, ну, ми бачимо лідерів країни. І це говорить про рівень цієї сутності, про її минулий досвід, про її про те, що людина не відчуває себе своєї духовної основи. І це перш за все говорить. Та людина, котра відірвалась повністю від своєї середини,
не відчуває своєї духовної основи, не, вона дезорієнтована у просторі, вона сприймає світ тільки матеріальним. І тому вона воює за цей матеріальний світ, тому що в неї немає контакту зі своєю духовною основою. І це, тільки це говорить про, так би мовити, рівень сутності, мізерна вона чи там яка. Це одне. Та людина, котра відірвалась від своєї духовної основи, вона втратила зв'язок зі своєю енергією, зі своїми каналами, з цими чакрами, так би мовити. Вона втратила зв'язок зі своєю основою серцем, ну, тобто своїм центральним каналом. Ось, і вона, таким чином, вона дезорієнтована взагалі в просторі. Це також говорить про сутність, там, мізерну, як це в коментарі сказано. В наших передачах ми говоримо про зв'язок із цим каналом, і чим чіткіший цей зв'язок, чим більше усвідомлення єдності з цим каналом, так би мовити, із собою, тому що ми в першій основі ми є абсолют. Чим кращий цей налагоджений, ну не то що зв'язок, а відчуття своєї внутрішньої основи, як того, що веде тебе, ну, в житті і так далі, чим більше людина орієнтується в цьому енергетичному, перш за все, полі, тим більше вона, значить, тим, ну, так би мовити, словами, найвищий рівень сприйняття, перш за все, а отже, організації всієї цієї оболонки, яка називається тілом, тілами і так далі. І тому те, що говорить, і про це говорить енергія людини, котру вона випромінює. Отже, про те, що сказав Юрій Юрченко. Віктор. Віктор Юрченко, так. Хороша людина, яка старається розібратися в основах і так далі. Ось. Про це слід краще розбиратися. Перш за все, важливо розібратися з самим собою. Бо якщо ви не розберетеся із своїм зв'язком, тоді ви не будете бачити ближнього. Ніколи. Доки у вас не буде працювати оце усвідомленість, самоусвідомленість, перш за все, доти ви не просто не будете бачити, з ким ви розмовляєте, ну, і так далі. А як ми бачимо на теренах Ютуба і так далі, інформаційного простору, обертів набирають тільки ті передачі, в яких, не передачі, верніше, а трансляції, в яких там або готують їжу, або десь роздягаються, або десь це. Це говорить про що? Говорить про рівень саме оцих мізерних чи там немізерних і так далі. От, і про те, що людина не чує, перш за все, свою душу, свою сутність, своє вище я і свій дух. І тому вона не бачить енергію ближнього. Якщо б вона бачила, тоді б, ну, по-перше, тоді б наші передачі мали більший рейтинг. Так, дякую. Анатолій, висвітіть ще раз цю тезу, щоб люди ще раз побачили. Маєте на увазі про мізерну сутність? Так, так, так. Оце Юрченка цього. Чи його... Що ж він... А тепер дивіться всі уважно на тезу. Нічого вийде, а тоді ні. Тобто два заперечення. Нічого – це заперечення і ні. Ні на ні виходить, що людина або не в ладах зі своєю психікою, або зовсім не розуміє, що пише. Нічого і ні. Сама себе заперечує. Заперечення – заперечень. Заперечення заперечень. Тобто, я спеціально думаю, щось там не так в цій писанині. Заперечення заперечень – це завжди елементи, не хочу ображати, але це шизофренія. Ну, ми всі частково, можливо, шизофреніки, хто знає, немає нормальних людей. Але, принаймні, ми не висвічуємо так їх, ці речі.
Так, ну я ще би підвести трошки резюме стосовно цього. Ми якось згадували, я згадував в одній з програм різницю між російською мовою і українською. В російській мові є слово «побєда», да, в українській мові є слово «перемога». Перемога – це означає, що мога – це сила, тобто ви розвиваєте силу, ваша сила більша від сили вашого супротивника, і ви його перемогли своєю силою. Тобто для перемоги вам потрібно тренуватися, розвиватися, щось робити, так? Інший спосіб – це російська побєда. Зробити противнику біду, тоді вам не треба розвиватися, ви і так краще від нього, бо в нього біда, як ви розумієте, да? Побіді. І такий же спосіб у цих словах, коли хтось когось, наприклад, називає якоюсь там мізерною сутністю чи ще щось, таким чином він начебто себе призбільшує, бо оскільки я там, наприклад, мізерна сутність, то, мабуть, ти, Вікторе, ну, сутність така крутого, вселенського масштабу, да? І тоді в такому випадку, ну, я можу з тим навіть погодитися. Ну, але ти покажи це всім, щоб всі побачили, що ти така сутність вселенського масштабу і можеш розбирати те, чого я не можу розібрати. Оце я б хотів би таке резюме. Тобто вибір за тобою. Або ти перемагаєш, перемога, тобто розвиваєшся і показуєш мені шлях. Або ти зупиняєшся на місці, що я спостерігаю вже останні 7 років спілкування з тобою. І таким чином цього шляху немає, ти зупиняєшся в розвитку, а зупинка – це і духовна, в тому числі смерть. Розумієш? Отака ситуація проста. Вибір за тобою. Друже, перейдемо до наступного запитання. Наступне запитання у нас тут багато глядачів задають, ну і ми всі, мабуть, звернули на це увагу, що у цьому році, як ніде, насичений у нас цей астральний, астрологічний календар. Тобто то одне затемнення, то інше затемнення, то якийсь парад планет, до речі, сьогодні. Так? І таких подій давно вже не було. Ну, от останніми роками там спостерігаються певні там з 12-го року такі от якісь події. Але от що означають ці події? Оце б хотілося б говорити. Навіщо це все? Марія, за вами два слова. Дякую. Ну, дійсно, цей рік він дуже такий цікавий, тому що в ньому зібралось, по-перше, багато затемнень, по-друге, багато ретроградних планет. Коли, по-третє, парад планет, значить. А в ретрограді знаходяться і Юпітер, і Сатурн, причому вони всі поруч, і зараз спостерігається з'єднання Юпітера, Сатурна, значить, потім Нептун, там навіть, ну, тобто, зараз 6 чи 7 планет в ретрограді. Це означає, що вони проходять свій назад свій шлях, тобто обдумуючи, ну, нам дає шанс обдумати, що ми не доробили в минулому для того, щоб розвиватися далі. І в цьому періоді ретроградного, значить, тому що кожна планета, вона несе свою, так би мовити, рису характеру людини, свою інформацію і так далі. Дає, верніше, обдаровує людину і вплив на характер, на психіку і так далі. І тому саме у такий період затемнення, по-перше, по-друге, ретроградності, відбувається саме перепрограмування. Вона нам дається шанс, це дуже такий хороший період для того, щоб обдумати, що ми не зробили в минулому, що нас тримає і не дає розвиватися, перш за все, духовно, пізнавати свою духовну основу, перш за все. Тому що без цього, без нашої духовної основи, людина рухатись далі просто, ну, буде неусвідомлено, як сліпе котя. І тому нам слід зараз у цей період переглянути свої риси характеру, котрі, чи свою поведінку, там, все, абсолютно, що нас зв'язує в руках і ногах і не дає розвиватися і пізнавати нашу основу, нашу енергію, наше життя і так далі, не дає нам рухатися. І тому, але саме от те, що відбувається зараз на небі, один хороший астролог вирахував, що це було останній раз майже 2700 років тому. Тобто зараз дуже цікава така картина на небі. Завтра буде місячне затемнення, з якого ми виходимо саме з коридору цього затемнення. Тому важливо звернути увагу і
намагатися позбутися того, що ви вважаєте вам не потрібно. Охарактеризувати, подивитися на свої всі сторони життя і тут же попрацювати з тим, що просто заважає вам іти далі. Що тримає вас, прив'язує вас до чогось і не дає вам такої якоїсь волі в мисленні, сприйнятті і так далі. Ось, це хороший період. Треба вважати, хоча картина на небі складна, але треба вважати, щоразу, коли відбуваються такі періоди, це шанс людині переглянути своє життя і пропрацювати все те, що якби їй заважає. І таким чином дозволити собі взаємодіяти зі своїм духом. Тому що тільки взаємодії з духом людина вільна. Людина пізнає себе. Ось це така історія в нас. І ще раз кажу, що на небі це, що відбувається, воно якби було 2700 років і тут. Зараз міняється політична система. От 2700 років, там, якщо розглянути, то там дуже пішло життя людей, пішло на спад. Так би мовити, пішло на не на розвиток, а на деградацію духовну. І тому тут зараз треба сконцентрувати увагу на тому, що нам потрібно, що ми ставимо, свої цінності на перше місце ставити, змінити погляд на цінності, що ви найбільше цінуєте. Тому що ми бачимо картину у світі, ми бачимо чим люди цікавляться. Найбільше переглядів у тому, як готують, тобто нав'язування саме споживання. На кожному кроці нав'язування споживання, а не пізнання власної основи. І тут слід знову тільки працювати з собою для того, щоб духовно розвиватися, на це треба акцентувати увагу. Тому що ваш дух вас буде вести і показувати вам все. І давати вам знання, не тільки розвивати вашу фізіологію, біологію для того, щоб поступала енергія, а ще й розкривати ваше сприйняття. Сприйняття, перш за все. А сприйняття слід орієнтувати на свою духовну основу. Дякую. Розповідайте, може, зараз ще щось згадаю, якусь інформацію. Я не знаю, може, Анатолій Ліч згадає, що було 2700 років тому, які там події трапляли. Я не задумувався над цим, але я просто хочу сказати, що люди в основному плутають технологічне зростання і духовне зростання. Духовне зростання і технологічне – це різні речі. Різні речі. Єдине, якщо у нас духовне зростання збігається з технологічним, тоді ми дійсно стаємо сильними. Сильними самі по собі, сильними у Всесвіті. Але коли у нас технологічне зростання йде високими темпами, а зараз саме так, а духовне йде в протилежному напрямку, то це на загибель. Тому людям треба чітко зрозуміти і чітко прийняти, зрозуміти, усвідомити, що немає іншого шляху, як духовне зростання. Тобто тільки тоді, якщо ми почнемо духовно зростати, технологія буде працювати для нас, а не проти нас. Ви бачите, скільки ми маємо техногенних катастроф, ми бачимо, що ці техногенні катастрофи збільшуються постійно, кількість катастроф збільшується, а значить, щось треба робити. Єдиний вихід, я особисто так розумію, це духовне зростання. Дякую. Так, і це підтверджуємо зараз теперішніми катастрофами на землі, і оцими потопами, і так далі. Це все залежить від нас. Це все, абсолютно все, що відбувається навколо, і тим більше в коридорі затемнення. Коридор затемнення – це якраз є чистка. Це перегляд. Перегляд власних стосунків із самим собою, із цим світом, і так далі. Якщо щось не в ладу навколо тебе відбувається, це кармічне. Завжди коридор затемнень – це кармічний період, в якому розв'язу повинно розв'язатися, якщо так, от дійсно на Прикарпатті глянути.
Це ж просто катастрофа. Але це говорить, саме якщо це відбувається в затемненні, то це тільки люди самі собі це створили. Кожен налаштований на самознищення таким чином. Тому що він не хоче пізнавати свою духовну основу. А хоче, як інколи йдеш ринком і дивишся, як там просто тими мішками не можуть наїстись. Тобто, ну, розумієте, не про що мова. Тут слід організовувати себе, що вам більш потрібно. Тому що треба розуміти, що тільки дух створює матерію. Не матерія може змінити дух. Матерія нічого не може. Матерія нічого. Дух може все. Тому що тільки через дух, дух створює оці всі, організовує життя на планеті, організовує життя зірок, організовує вплив цих вихорів на взагалі, на все, на все. Тільки дух. Якщо йде, якщо структурується щось тут не по духу, тоді воно руйнується, йде саморуйнування. І планета, вона, як ми бачимо, страждає від цього, від цього мислення, від цього сприйняття, яке закрите від духу. Ну, хочу одразу замітити, що люди добрі, хто нас дивиться, зрозумійте, що ніякий зовнішній дух, дух всередині нас, це наш дух. А негатив ми створюємо сумою наших негативних духів. Ви розумієте? Коли ми несемо енергії негативу, і кожен з нас несе енергію негативу, і негатив превалює на землі, то й на землі стають катастрофи різні. Тобто ми самі все створюємо. Ніякий Бог, ніякий чорт нам нічого не створює. Ми самі. Щось тут. Від такого напору пропав зв'язок Анатолія Ілліча. Так, ну очевидно так. Ну так, головне оце дійсно бути тим, ким ти є, старатися, намагатися. А якщо подивитися, ми, людина, скажімо, вчать, лідери духовні вчать спілкуватися зі своїм «я» словами. Ну, люди добрі. Це оборотний зв'язок якийсь виходить. Ви говорите своїм внутрішнім «я». Так ви є цим внутрішнім «я». Просто сприйміть це, сприйміть себе як свою основу і все. А вона від вас нікуди не дівається. Основа ваша – це є ви, просто ви забули про своє, проявившися тут, дезорієнтовано дивитись на світ, який вважаєте, що основа десь де-інде, хто знає де. Основа всередині. Ну так, у мене був такий цікавий випадок, коли я з одною людиною розмовляв, яка там навчалася той, як воно, логія, той, що я розказував 22 томи. І він розказував, що йому там ім'я його внутрішнього я, вищого я, сказав учитель, а я питаю його, а ти сам з ним спілкувався? Він каже, ні, я ще трохи недостоїн, я ще не всі книжки прочитав. Ну але то нічого, так буває у всіх. Ну і наступне таке важливе запитання у нас. От що робити, коли близькі не хочуть розвиватися? От, наприклад, багато людей там щось тягнулися, а потім повертаються до нездорового способу життя, не займаються собою, там кидають навіть фізичні якісь вправи. Там от хочеться їм допомогти, тим паче, що це близькі люди, батьки там, але їм важко. Їм розказуєш про медитацію, і вони не розуміють, що це таке, як це робити, як це діє. От що в такому випадку от робити духовній людині? Чи дозволить цим людям просто, ну, йти своєю дорогою, там, як ото кажуть, до могили, яка прийме кожного таким, яким він є? Чи намагатися все ж щось зробити, якось вплинути на них, щоб вони, ну, трохи ще пожили? Що скажеш, Марія? Так, дякую. Ну, перш за все, в такій, в будь-якій ситуації, де б ви не знаходились, слід просто проявляти перш за все милосердя, ну чому? Розуміння того, що сприйняти важко, а сприйняти важко все тільки тому, що на нашій планеті існує матеріалістична школа, основи якої, засади якої нам вкладали кожному в голову, що матерія є першою основою, що не ідея, як хоча, ну ми розуміємо, що матерія – це перша основа.
От, і тому людину, котра так сприймає світ, перевернути на те, що духовна основа є першоосновою, дуже важко. І перш за все, людина ж не сприймає саме оцю, цей дух. Дух свій не сприймає. І тому, перш за все, треба бути просто в дусі поруч з ним. Десь підказувати, десь, як вони борються з власним духом, а в основному це відбувається так, люди, котрі спочатку вони не приймають. Дуже довго йде така боротьба, коли духовна сутність появляється в середовищі, і її починають не сприймати. Тому що саме оця енергія, вона починає працювати на щось нове. Тобто на те, що людина не звикла сприймати і нові слова якісь чути і так далі. Для неї це викликає страх, а страх тому, що те, що невідомо, нам завжди не хочеться сприймати, бо тому що ми не знаємо, що це таке. Ось. І перш за все треба бути собою в цьому середовищі. І все. А далі, звичайно, що пояснювати слід. Пояснювати, не нав'язуючи себе, не нав'язуючи там і так далі. І це буде працювати. Працювати буде тільки навіть ваша присутність. Якщо ви розвиваєтесь, люди, котрі розвиватимуться, вони будуть йти з вами поруч. Люди, котрі будуть впиратися розвитку духовного, вони будуть відходити. І це спостерігає кожна людина, котра йде шляхом розвитку. Відходять друзі, відходять якісь там, часто сім'ї розпадаються, відходять люди, котрі не можуть йти далі в розвитку. А людина, сутність приходить на цю землю тільки для того, щоб розвинутись в дусі, щоб цей дух розвинути в матерії. Бо матерія є продовженням духу. Тобто породженням духу і продовженням, звичайно. Ясно. Тобто нам треба своїй присутності. А якщо ти вже 10 разів розповів, тебе не чують, не бачать, їм це не цікаво, що в такому випадку робити? І з іншого боку ще є навіть така річ, що от, наприклад, ти бачиш, що людина знаходиться в якійсь такій своїй стійці, рівновазі стійкій такій, а ти даєш нове, вибиваєш цю всю основу, і вона не знає, за що зачепитися в цей період. І от, наприклад, це люди старшого віку, вони не знають, куди бігти там, чи ще щось, що робити. І чи варто вже вибивати цю основу, тому що розвиток раз іде через те, коли вибивається ця основа, і людина чекає, шукає щось нове. От, чи варто от вже в похилому віці цим людям вибивати цю основу з-під їхніх ніг, щоб вони знову шукали? Не варто. Варто тільки пояснити, що все є дух, і вони... Якщо вони, не розвиваючись духовно, прийшли до певного такого стану. Тому у них там те-то і те-то. Причини завжди криються в тому, що людина не розвивається духовно. Всі причини всіх проблем криються в тому, що, звичайно, що ця система матеріалістична, вона побудована на саморуйнацію, ми говоримо вже про це завжди. І тому вона не дає розвитку взагалі духу, проникненню, усвідомлення, проникненню навіть не дає. Щоразу кожен Нобелівський лауреат, він навпаки не відкриває шлях до духу. А наукові ці досягнення, вони якось так обмежують. Щось людина до чогось підійшла, ніби в якомусь розвитку, тобто наука. І завжди Нобелівський лауреат часто це помічається. От так з тими хромосомами, що продовження, казали, що кінцівки цих хромосом, вони молодість так і так далі. Тобто завжди щось перекручено в цих наукових дослідах. Щось людина не може пробити себе, не може пробити оце усвідомлення, що це таке. І тому... Це її не пускає до духу. От. І так все відбувається, на жаль. Слід розвиватися і розвивати людей, що поруч. Незалежно від того, тому що людина, котра потрапляє, вже виходить з тіла і в нашому
ну, на нас кажуть, помирає, тобто помирає біологічне тіло, вона тоді починає щось трошки усвідомлювати, що щось не так в неї було, щось не туди вона йшла, і тому отак все відбулося. Тому що вона не знала, що вона вічна, що вона може себе розвивати в тілі, так само, як поза тілом і так далі. Тобто, ну, що вона є дух, перш за все. Зрозуміло. Ну, і в нас ще є запитання від нашої дописувачки. Світлана Мартинчук пише, що вже довгий час відчуваю біль, дискомфорт в одній точці на тілі. Що це таке? Так, дивіться, справа в тому, що в нас, кого людей, котрі йдуть шляхом духовного розвитку, починає працювати наше так зване ефірне тіло. Тобто наше біологічне тіло входить у взаємозв'язок з ефіром. Це є чакри, які пов'язують нас з цим ефіром. Так? Ефіром спочатку, ну, ніби на матеріальному рівні, а потім вже внутрішнім ефіром. Це процес. Коли людина йде цим шляхом духовного розвитку, ці точки починають активуватися. Вони активуються поступово. Якщо людина слабо розвивається, тобто, ну, як слабо розвивається, вона не може усвідомити багато чого, і ефір цей слабо, ну, не так проникає ця енергія в тіло, то ті точки зашлаковані, а в основному у людей зараз, на жаль, не працюють чакри, не працюють ці точки енергетичні, ну, чакри, це у нас чакр основних, ну, там, стільки-то, так? Ми не будемо називати число, тому що в одних це 7, другий 9, третій 12 і так далі. Але їх багато ще є таких точок, які, ну, якби не чакри, а як чакрочки, також вихори, які йдуть по всьому тілу. І оце от та точка у вас активується, вона відповідає за певний, за певну сторону, яка пов'язує вас саме з вашим родом. А це зараз найбільше, тому що якщо затемнення таке було в раці, а рак це відповідає за рід, то йде саме зв'язок з вашим родом. Якщо нема зв'язку, та точка може боліти. Ну там, з вашою матір'ю, в даному випадку. Це підказка така, да? Так, це підказка така, що от з вашою материнським родом, по материнській лінії. Там є проблеми. Отак можна розглянути цю проблему. Але і тому що всі наші оці енерговихори, вони пов'язані так чи інакше з усім. З тим. Нашими минулими життями, з нашими родинним деревом. І так далі. Чим більше все пропрацьовано, усвідомлено і прийнято, і, ну, пропрацьовано енергетично, тим легше ви, по-перше, розвиваєте свою біологію і, ну, легше вам дихається, і ви просто скидаєте те ярмо, яке несли, вважали, що воно вам заважає, там, навпаки, все, що не відбувається, все розвиває. Ну, і в нас ще одне запитання є від нашої постійної дописувачки Галини Пантер. От, таке запитання. Карма і колесо сансари – це є найбільша афера і пастка для сутності на нашому земному плані. Адже це не шлях розвитку вверх, а постійний біг по колу. Ніде у Всесвіті немає такого, щоб ти відповідав за те, чого не пам'ятаєш. Якщо сутність змінює тіло, то вона пам'ятає, хто вона, на чому зупинилася, і рухається далі по заданому плану. А тут виходить, що мало того, що ти не пам'ятаєш, а ще треба і ребуси розгадувати, щоб розплутатися з плутом. Особливо, коли тобі підкидаються проблеми за проблемами. Зазвичай з кожним втіленням ти все щораз більше заплутуєшся в цій павутині. І якщо розглядати, що карма – це як автопілот, то чомусь цей автопілот везе людину через страждання і різні проблеми, а не радість, щастя. Людина в стражданнях не може бути творцем, вона вічний донор енергії. Ну, це питання ми якось вже розглядали, мабуть, навіть в таких же термінах ми його, вона писала це вже запитання нам. Ну, я би хотів ще раз наголосити. Пам'ятаєте пісню Висоцького, що якщо ти там в жилках дерева, то будеш баобабом, да? Але дивіться, от з людей ще ніхто не став собакою там, чи свинею, чи ще, як там розказують в індійських цих, а еволюція відбувається навпаки. І як вам сказати, карма? От у вас є автопілот, ну, дивіться, наприклад, є стінка.
і стінка йде сюди вздовж. І вам кажуть, що вздовж є вихід туди, вздовж стінки, а ви чогось б'єтеся головою, набиваєте собі шишки. Ідете, значить, ви не туди, в цьому якраз житті, а не в тому житті, в якому минулому. Тобто карма вам показує, отуди вихід нормальний, а ви говорите, ні, мені треба сюди. І б'єтеся, б'єтеся, і що з цього зробиш? Дивіться, ви от, немає тої карми. Карма – це автопілот, щоб людина не стояла на місці. Так, може там і позаду давати, щоб трохи рухалась. Бо якщо людина стоїть, от їй нормально. Вона директор магазину, є чорна ікра і горілка. Навіщо ще щось робити? Тоді карма штовхає в задницю, щоб там якісь хвороби були чи ще щось, щоб людина шукала щось духовне, крім того матеріального статку, про який ми вже не раз казали. Розумієте? І дивіться, от ваше існування тут, Галина, є тому підтвердження, що ви розвиваєтесь. Бо починали ми всі, навіть і жуками були, і рибами там, і невідомо чим. От, а ви зараз вже людина, і ви говорите, що ви не розвиваєтесь. Тобто ви йдете не туди, і тільки через те ви відчуваєте оцей біль, який вас намагається змусити розглянути інші шляхи. А ви не хочете шукати, вам оце туди. Оп-оп-оп. Розумієте, так? От питання в чому? Якщо вам це доводить до страждань, то ви розверніться в інший бік. Завжди є куча виходів, куча. Якщо ви їх не бачите, давайте тоді якось в особисті повідомлення пишіть конкретно, в чому ваша проблема, і ми, можливо, особисто з вами проведемо якусь програму, щоб її розглянути. Бо ми бачимо, що ви якби довго шукаєте вихід і не можете його знайти. А вихід є завжди. Так. І тепер... Для того, щоб якось картину ясніше побачити цій глядачці хорошій, так, то треба усвідомити те, що, от, наприклад, творець, той, що називає творцем, Богом, Абсолютом, він, ви собі уявіть, що він дивиться у всі, ну, якби, якусь певну шпарку. І там ніби проявляє ту реальність. І таких... ну, якби, біноклів, ну, таких дуже, дуже багато, так? Ось, і там ніби оце світло, яке організовує все творіння, так? Воно єдине, і воно творить все абсолютно, так? Воно творить вас, кожну людину, так? Воно ніби проявляє, так би мовити, вас, і ви є оцим світлом, який сам себе проявляє. І тут ви там, в тому, в тій точці творіння, ви забули, що ви є цим світлом. І це тільки у вашій, вашому виборі згадати чи не згадати, так? І ви тоді крутитесь, сприймаючи світ не з позиції, ну, тобто, не приєднаним з цим світлом, а на території сприймаєте світ, який... Тобто ви знаходитеся на території, в якій все, ну, все для вас, як би це краще сказати, ну, не ви є творцем свого життя, як є, що є насправді, а вас створили. Ви себе відчуваєте від'єднаним від всього, від енергії, від цього світла і так далі, від того, що може управляти цим життям. І тоді ви дезорієнтовані. Звичайно, тоді на вас є вплив всього, чого, ну, всіх людей, сутностей там, і вам тоді ви не відчуваєте цього зв'язку, і тільки по тій причині ви, ну, скажімо, обмежені, ви тому помираєте і народжуєтесь. Лише ви намацали оцей зв'язок із своїм внутрішнім, так, своїм внутрішнім світлом, тоді вже у вас з'являється знання, які вас точно усвідомлені, які вас чітко ведуть до того, що ви є творцем свого життя. І тоді ви нічого не забуваєте. Тоді ви, навіть якщо ви, ваше тіло постаріло там і так далі, ви орієнтуєтесь і вибираєте своє втілення, ви втілюєтесь свідомо і так далі. Все це відбувається від того, що людина від'єднана. Це не... колесо сансари створене самою людиною по причині того, що вона забула, хто вона є. Вона повинна повернутися і навчитися бути в зв'язку з собою, інакше вона буде дійсно помирати і народжуватися. Це, ну,
Вихід завжди є, і причина в тому, що у вас проблеми тільки тому, у вас це народження і помирання, і нема духовного розвитку, тільки тому, що ви не відчуваєте себе тим, ким ви є. Причини іншої нема. І пізнавши себе, ви пізнаєте все. Ну, ще в цьому контексті хотілося б нагадати, от ви перегляньте уважно такий відомий фільм, навіть комедія, називається вона «День бабака». Є українською мовою, до речі, набагато краще він виглядає, ніж російською. І там отей головний герой, він весь час проживав один і той же самий день дуже багато разів. От уявіть собі, навіть він там пішов навчитися грати на піаніно, і він кожного дня один урок брав. Скільки днів він уроків брав, щоб грати, як він грає в кінці фільму? Ну, я думаю, може, 1000 раз. Тобто в нього було колесо сансари довжиною в один день. Розумієте? Весь час. Поки він навчився тому, чому він навчився. І от так точно і людина вчиться чомусь, якщо вона не знає, і вихід з колеса тільки є, коли оце все, що треба засвоїти, він засвоїть і зробить ідеально. Розумієте? От. А для цього якраз ми от і навчаємося, і не б'ємося. Ну, він теж бився головою в стінку, він і топився там, і вішався, і що він там робив? Там кидав собі в ванну тостер, щоб загинути з феном там, і бухав, і банки грабив. Ну, ви пам'ятаєте це все. От подивіться цей фільм ще раз, і якби вихід завжди є, якщо ви все зробите ідеально, що б ви не робили там, це зробити ідеально, прожити цей день. А як його прожити? Ну, він же в кінці кінців усвідомив, що не треба грабувати банки, що не треба там до якихось дівчат ходити, що треба все. І поставив собі за мету прожити цей день ідеально і зробив таки це. І ви таку мету собі ставте, і теж, я думаю, все вдасться. Тож одне знання лише, що дух творить матерію. Матерія не народжує, тварина тварину не народжує. Ви думаєте, що людина людину народжує? Такого не буває. Тобто тіло народжує тіло. Такого не буває. Запам'ятайте завжди. Назавжди це таку істину. Що дух приходить, і тоді народжується людина. Без духу живої матерії існувати не може. Все, що зараз вас оточує, окрім того, що наламала людина, все створено духом. І матеріалізовується все тільки завдяки духу. І більше завдяки ні. Якщо людина житиме, творячи цей світ з позиції духу, тоді цей світ буде досконалим. Слід це запам'ятати. Ну тут, бач, якраз людина шукає вихід, вона вважає, що світ несправедливий до неї, що все. А тут світ, він чіткий, я кажу, чіткий є коридор на вихід, прямий, без ніяких там звивин, без нічого. Але ви не хочете по ньому виходити, ви не бачите виходу, ви в стінку весь час ударяєтесь. Розумієте? Тому і Бог розповідає. Створюється колесо. Тому колесо. Той дух народжується так часто. І тому він так часто розстраждає. І тому він втілюється саме в то тіло, котре болить там і дуже хворіє, і так далі, і так далі. Оце причини завжди. У нас було дуже багато коментарів про минулу передачу, де ми були, яку ми записували Анатолія Кондратєва. Дякують нам люди, хто там відчув це все. От, і про минулу за медитацію, яка була до дня соцстояння. Отут особливо виділяється в нас Лексій Бабчук із Америки, яка тут каже, що було дуже мощно, потім розказує про себе, там, ну і що їй так приємно, що Анатолій Ліч її там похвалив, от, що вона там досягла. Ну, але хочеться бути відвертим. Лексі, шановна, от якби, що сказати? От, чесно кажучи, от ми тільки що розглядали випадок цієї Галини, так? От, ну, стосовно Галини, вона шукає вихід із ситуації, а ви його навіть не шукаєте зараз. Як би це для вас неприємно не звучало, ну, ви зупинилися, ну, в своєму розвитку дуже давно, мабуть, тоді, коли ту духовну академію християнську закінчили, ну, я не знаю. От, дивіться, ну, людина повинна кожного дня пізнавати щось нове. То, що ви садите сади, ну це добре там. Ну, робота на природі це добре, знаєте, але до розвитку, ну це має таке посередковане відношення. Це що хотілося б трошки додати. І то, що Анатолій Ліч вас там похвалив десь, це не значить, що треба в цьому зупинятися і більш не рухатися. Он в церкві всі християн хвалять, ви знаєте, цей спосіб, коли кажуть, якщо ви прийшли там. Кинули десятину, сповідувались, два канона прочитали, чи три, чи скільки там їх потрібно,
то ви з Богом на одній нозі. Це неправда. Це неправда. З Богом на одній нозі можна бути тільки з Богом, коли ви і є Бог. А до цього треба йти, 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 йти. Так. Знати і бути – це дві просто не такі речі, які не торкаються один одного. Звичайно, спочатку йде знання, читаєш, читаєш книгу, потім починаєш усвідомлювати, що в ній написано. Усвідомлення – це ще не є буття. Тобто духовний розвиток – це є знаходження в дусі. Тобто по ту сторону реальності, по ту сторону матриці, яка творить саме цю матрицю, ту чи іншу, скажімо так. І тому є таке слово «в темі». От є люди в темі, от зараз, коли був New Age там, і так далі, ну, ці всі течії, ченнелери і так далі, вони в темі. Вони, по крайній мірі, знають, що, там, скажімо, що є ті сутності, які передають інформацію, що, ну і так далі. Вони в темі того, що відбувається на планеті. Ось. А є люди, котрі ну, тільки сприймають світ тільки як матеріальну субстанцію, як щільну. Вони далі не рухаються. Для певного духу, інколи для, ну, коли душа, скажімо так, ще маленька така, не дуже розвинута, їй цього достатньо. Їй цього достатньо, але насправді ви зрозумієте, що в вашій душі цей дух, він не може, йому важко. Йому важко в тілі, котре не сприймає саме свою основу, цю енергію. І тому душа томиться, скажімо так, їй важко, вона відчуває, що щось не те. З одної сторони, все ніби їм, плаваю, маю свій власний літак і так далі. І хто знає, що, а з іншої сторони щось не вистачає. І це зараз відчувають дуже багато мільярдерів, і тому вони десь тікають, щоб усамітнитись і щось, ну, хто шукає виходу положення. Тому що, розумієте, доказу не треба. Нічого доказувати не треба. Про все говорить енергетичний стан. Про все абсолютно. Ваше біоенергетичне поле. І все. Ну, тут якби читаєш і розумієш, тут не треба діагнозу ставити, як то кажуть, і брати в когось якось там... Король голий. Так що такі от, розвивайтеся в такому чині, ну, таким чином я вас закликаю, і не зупиняйтеся ні в якому разі, бо кожна зупинка – це як велосипед, життя як велосипед. Як тільки ви зупинилися, ви впали. От і вся ситуація. Тобто, як вам, ні, ну це вибір за вами, я розумію, що вам ці слова неприємні, мабуть, бо правда вона завжди неприємна, коли людина, ну, десь відійшла від неї далеко, чим далі відійшла, тим більше до неї ця правда буде неприємна. Але, ну, вона така, ну що зробити? Слова на поверхності, матерія на поверхні, а за цим іде такий перехід, який, ну, стрічку Мьобіуса можна назвати, хоча це в голову людям не доходить, що духовний світ, він за межами матеріального. Він не в матеріальному, хоча він творить матеріальний світ, але він не стосується матерії. Він творить матеріальний світ, але він за межами матерії. От там ця позиція, вона дуже вважається людським мозком недоступна. Навіть ця енергія, котра здається благою, там енергія йде на людей, поступає. Це ефір все щільний, поверхневий. Є внутрішній ефір. І духовний світ нероздільний. Але це пізнавати людина може тільки тоді, коли вона розвиватиме себе в дусі. Знати, що цей дух є в ній, і вона хоче пізнати, вона знаходить контакт будь-яким шляхом. Бо вона і є цей дух, вона і є це буття, яке творить цю енергію, яка проявляє цей світ. Дякую. Тож, мабуть, що на цій позитивній ноті, що є вихід, ми будемо завершити цю передачу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Захочете допомогти, допомагайте нам. Щасти усім! Всього найкращого! Будьте в дусі! Будьте собою!